Мої вітання усім глядачам 12-го каналу. Ви знаєте, є в Україні ще одна лінія оборони, і саме цією лінією оборони називають донорство. І сьогодні на календарі маємо 14 червня, і сьогодні саме у всьому світі відзначають і в Україні, зокрема, День донора. Ви знаєте, дуже цікавий факт. 450 мілілітрів крові, яку людина може здати під час однієї донації, може врятувати 3 серця. Ну або ж 3 життя. Про донорство і не тільки маємо нагоду розпитати в нашій студії наживо у Валентини Крам. Вона тимчасово виконувачка обов'язки медичного директора комунального підприємства «Волинський обласний центр служби крові». Мої вітання вам, пані Валентино. Добрий день. Ви знаєте, не дарма сказала, що це лінія оборони. Насправді, донорство в період війни, воно якимсь таким стало і обов'язком кожного із нас спробувати долучитися до цього, хто не пробував. Як ви оцінюєте цей день? Тому що це сьогодні ніби ваше професійне свято, але в період воєнного часу, як ви на нього дивитеся тепер? Як тільки почалися бойові дії 24 лютого, наші постійні донори, люди, які виявили бажання стати донором, завзято підходили під наші стіни, займали чергу, бо людей виявилося і бажаючих дуже багато, і активно брали участь для того, щоб здати кров. От взагалі люди якось так просто свідомо самі відчули поклик, тому що я так розумію, ніхто ж ніде не писав, що от вже потрібно максимум крові для того, щоб рятувати життя і на фронті, зокрема. Так, на сьогоднішній день хочу вам сказати, що ми дуже вдячні донорам, вони свідомо ідуть, приходять до нас. Ну, дуже багато постійних донорів, які постійно знають, через скільки їм потрібно часу прийти. Навіть якщо вони не можуть прийти, вони можуть зателефонувати і вибачитися, що ми обов'язково ще прийдемо. Тобто, свідомо люди розуміють, що потрібна кров для продовження чиєгось життя. А ось якщо правильно говорити, то це дійсно одна донація, 450 або 350 мілілітрів, то менше за вагою, дійсно може врятувати життя. Як це відбувається? Знаєте, коли ми читаємо факти, але надії, воно як? Це компоненти крові, які допомагають, чи як? Так, ми беремо, проводимо забір крові, а далі розподіляємо її на певні компоненти. І, відповідно, лікувальні заклади по нашій області, по потребі, хто, яка лікарня або лікувальний заклад має потребу в тих компонентах, ті замовляють і безпосередньо. Посередньо ми якби виконуємо ту потребу, річну потребу, яку від нас вимагають лікувальні заклади. А зараз збільшилася ця вимога до вас? Так, незважаючи на те, що у нас багато по лікарнях є якби військових, разом з тим ніхто не відміняв загострення хронічних захворювань, онкогематології, онкологічних захворювань. Також життя продовжується, є вагітність, є пологи, і там також потрібні якби кров, і тому кількість ж збільшилася, потреба в кількості крові збільшилася, але разом з тим ми повністю забезпечені. Виконуєте свою функцію. Так, так. Люди, ось 24-го, коли стояли в черзі і показували навіть десь в мережі, про те, що дуже люди якраз стояли біля нашої служби крові на проспекті Волі, так, в чергу, аби здати ту кров. Зараз як взагалі люди ось приходять? З якою кількістю? Чи, можливо, не завжди стільки треба людей, коли є вже, наприклад, от ваші вимоги до згідно тих потреб виконані? Дивіться, так, ви правильно кажете, на початку бойових дій були черги дуже великі, але ми старалися роз'яснити якби людям, які виявили бажання стати донором, що компоненти крові мають термін придатності. І ми дуже просили, щоб ті, хто є місцевий, щоб просто себе записували в резервні списки і по потребах ми їх викликали. Так, ми користуємося до сьогоднішнього дня даними списками. І ми їх викликаємо, ми їм дякуємо, що вони нас зрозуміли. Хто приїжджав з інших районів, навіть там Ратнівський, Камінкаширський район, Маневицький район, ми їх брали в той день, бо розуміли, що люди втратили свій час, люди потратили кошти, так, і вони приїжджали, і ми їх брали в той день, коли вони до нас зверталися. Ось.
І обдзвонюєте людей і кажете, вам потрібна якась певна група крові. Є те, що от постійно не вистачає? Тому що, наприклад, знаєте, коли ми більше там знаємо, що от друга крові група з плюсом чи мінусом, якась нехай найбільш поширена, а шукають часто четверту групу. Третю. Ні, на сьогоднішній день, завдяки цим резервним спискам, знову ж таки, завдяки донорській спільноті «Краплина життя», які також нам долучаються в підборі нам донорів, які нам потрібні, ми на сьогоднішній день повністю забезпечені у всіх групах і всіх резус належності повністю забезпечені. Запаси, ну, достатньо. От щодо компонентів крові і препаратів крові, що сьогодні найбільш потрібно? Тому що насправді ж не тільки сама кров здається, а є ще й плазма, тромбоцитна маса, ну і решта, можливо, ваших таких термінів, яких ми не знаємо. Ну, на сьогоднішній день найбільш, які використовуються компоненти крові, наприклад, тромбомаса, тромбоконцентрат, який використовується найчастіше в онкології, в онкогематології дитячій, в онкогематології дорослій. Це часті якби процедури, часті замовлення, на жаль, але ми повністю забезпечуємо даним компонентами. Також в нас беруть еритроцитарну масу, кріопрецепітат і плазму. Це найчастіші компоненти, які використовуються на сьогоднішній день. Коли ще виготовляла альбумін, тепер його вже виготовлення зупинили? Ні, на сьогоднішній день жодна область, в тому числі Волинська область, ми вже не виготовляємо такі препарати, як альбумін. На сьогоднішній день один єдиний по Україні завод «Біофарма», який виготовляє цей препарат. Якщо говорити от взагалі про фронт, про хлопців, які сьогодні в госпіталі, хто, можливо, проходить реабілітацію, то вони що найбільше потребують? Компоненти якісь теж окремо крові, тромбоцитарну масу чи щось інше? Ну, тут, знову ж таки, все залежить від важкості поранення. Так, від лікаря, від лікуючого якби протоколу, і залежно від того, що яке поранення і так далі. Тут чисто індивідуально. Хлопців дуже багатьох мобілізували, мобілізація триває, і насправді ж от багато от чомусь серед донорів ми завжди зустрічаємо чомусь чоловіків. Не знаю, чому в мене така асоціація. Чи відчуваєте ви брак через те, що чоловіків багато забрали в сили оборони? І вони, можливо, ваші почесні донори, але вони там, на передовій. Так, дуже багато наших постійних донорів, які до нас приходили, от нас дуже є постійні донори, знову ж таки, на тромбоконцентрат, до яких ми телефонуємо при потребі, у нас є замовлення з лікувальних закладів, ми до них телефонуємо, то якраз такі донори дуже багато пішли якби в ЗСУ. Але ми підшуковуємо донори, дуже помолоділи. Починаючи від 18 років, хлопці, дівчата дуже активно приймають участь в тому, щоб приходити, здати в будь-яку акцію, долучаються і так далі. Тобто, ну, якби такої гострої втрати ми не відчули завдяки тому, що є свідоме, ну, свідомо люди розуміють, що потрібно здати кров. Тобто, ви знаєте, якраз от про свідоме здання крові сьогодні я читала пост Віктора Ляшка, міністра охорони здоров'я, де він сказав, що потрібно на всеукраїнському рівні формувати ось таке свідоме безоплатне донорство, яке може врятувати життя, і це постійно потрібно, як то кажуть, про це говорити. Саме тому ось тиждень донорства, він триватиме, так, не тільки сьогодні. Так, тиждень донорства, присвячений Дню донора, Всесвітньому Дню донору 14 червня, буде тривати з 14 червня 2022 року по 21 червня 2022 року, знову ж таки, це Ляшко. Це цілий тиждень, так. Ось про це свідоме, таке громадське виховання, воно за кордоном десь до нас прийшло, звідти? Чи ось ми маємо індивідуально в нашій державі, тим паче в період війни, якось, знаєте, людей більше закликати до донорства? Як це? Я думаю, що навіть і не потрібно закликати. Я працюю в Центрі крові 13 років. Повірте, що від моменту, коли я працевлаштувалася до сьогоднішнього дня, я бачу різницю між тим, які, як зараз свідомо йдуть і допомагають. У нас були недавно випадки, я дякую донору тромбомаси, який вже
п'ятницю перед Паскою на своїй машині приїхав, бо потрібно було хлопчику в дитячу онкогематологію здати певну групу і резус, і він втратив свій час, втратив кошти, але приїхав і долучився. Тобто, я думаю, по цьому прикладу ми можемо судити, як змінився менталітет в наших людей і відношення до донорства. Я знаю, що люди, навіть ті, які стають постійними донорами, які от постійно долучаються до донацій, вони можуть отримати спеціальні посвідчення. Якщо ці люди десь нас чують по тобі к екрану, то сьогодні у них фактично таке, знаєте, свято, день донора. Взагалі, скільки в нас є почесних донорів на Волині? І взагалі, ось що вони отримують в знак такого, знаєте, почесного того, хто став постійним тим, хто надає донації? Я знаю, що у вас є навіть посвідчення на столі. Ось такого червоного зразка і синього. Ось такого червоного – це посвідчення почесного донора України. Що в ньому там записується от всередині? Це прізвище, ім'я, фотокартка? Прізвище, ім'я, по-батькові і надано, якби, коли видано, серія і так далі. Скільки потрібно здати крові або пройти донації для того, щоб отримати посвідчення почесного донора? 40 максимальних доз кроводачі потрібно для... щоб отримати звання почесного донора, або 60 сумарної кроводачі плазми, або тромбомаси, або звичайної кроводачі для того, щоб отримати звання почесного донора України. Звичайна кроводача – це скільки мілілітрів? На сьогоднішній день ми беремо 450, не враховуючи 40 мілілітрів для дослідження. Для самих аналізів. Так. Далі про всю підготовку будемо говорити пізніше. Сині посвідчення означає теж якісь дані і персоналізацію самого громадянина, хто прийде здавати кров. Так, таке синє посвідчення ми видаємо кожному, хто хоча б 3 рази здав якби кров. Ми записуємо тут фотографія і прізвище, ім'я, по-батькові, група крові, і повністю прописується, скільки здав, коли здав і в якій дозі. Тобто, чим це полегшує життя для вас? Коли людина виявила бажання стати донором, вона обов'язково звертається в центр крові і пред'являє для того, щоб бути донором, пред'являє документи, які засвідчують особу. Тобто це має бути паспорт, ідентифікаційний код. І це посвідчення нам полегшує роботу в тому, що донор вже на третій раз, коли його всі дані введені в дане, занесені в дане посвідчення, він може просто без паспорта, без ідентифікаційного коду приходити з даним посвідченням, там засвідчується, наша печать ставиться, тобто він може просто приходити з даним посвідченням вже просто як постійний донор. Знову ж таки, в нас на Волині 5. От до початку ефіру ви казали, що є 5 почесних донорів, так? Саме волинян. Ні, в нас на сьогоднішній день є 4026 почесних донорів у Волинській області. Так. Ого, не 5, а понад 4. І вже заслужених донорів України є 24. Вони, щоб отримати звання заслуженого донора України, потрібно здати 100 і більше донацій звичайних і 120 сумарних донацій в плазми, тромбомаси або звичайної донації. От ви знаєте, хто тільки розпочинає свої донації, про 100 ще, знаєте, говорити, щоб отримати почесне звання, далеко. Ну, от зрештою, як підготуватися до того, щоб стати вперше донором крові. Ось про ці такі важливі моменти спробуємо розпитати далі. Скільки потрібно мати років, яку мати вагу тіла для того, щоб приходити здавати кров вперше? Особи, які виявили бажання бути донором, мають мати 18 років. Маса тіла повинна бути більше 50 кілограм. Мати з собою паспорт, ідентифікаційний код і може звертатися в будь-який центр крові. В нашій області? В нашій області. Де збирають кров і приймають компоненти? В нашій області є центр, наш центр обласний, центр служби крові. Далі на території міської, Ковельської міської лікарні знаходиться відділення трансфузіології. Ратнівської районної лікарні знаходиться відділення трансфузіології. І наш віддалений структурний підрозділ у місті Володимир. Володимир-Волинське відділення
відділення трансфузійної допомоги. Там раніше, була і раніше так, станція переливання, так, хто знає її ще так, раніше. Там раніше була окрема структура, якби вони окремий заклад, це була Володимир-Волинська станція переливання крові. На сьогоднішній день з 19-го року вони є нашим структурним підрозділом, якби віддаленим структурним підрозділом, який служби безпосередньо, крові. Так, безпосередньо керівниками ми є. Кожного дня приходять люди здавати кров? Чи все ж таки субота-неділя, там їх ще раптом якась надзвичайна ситуація? Бувають різні ситуації. В перші місяць якби бойових дій ми старалися бути в суботу і неділю також працювати. Ми працюємо кожного дня з понеділка по п'ятницю з 8:30 до 13:00 години. Проводиться забір. В суботу і неділю, в перші дні ми теж працювали. Що потрібно передбачити для себе? Знаєте, так не вирішив на роботі ввечері піду кров здавати, знаєте, під ранок. А все ж таки, як підготуватися до донації? Дуже багато є рекомендацій в мережі. Але ось знаю, що ви працюєте із клінічними, лабораторними аналізами крові. Що впливає на її якість, щоб людина, от знаєте, лишнього не з'їла, якщо вона завтра піде здавати кров? Люди повинні готуватися до здачі крові заздалегідь. Обов'язково 48 годин бажано не вживати алкоголь. Хоча б за 72 години, щоб не були аспірин-вмісні таблетки. А це розріджує кров, так? Так, то, щоб не це, щоб не вживати. Далі, напередодні, за добу, не їсти нічого жирного, молочного. Має бути легка вечеря. Знову ж таки, нічого жареного, нічого жирного, нічого молочного. Банани, яйця відміняються. Горіхи. Потрібно багато пити, рекомендуємо узвар, чаї, макарони на воді, знову ж якісь кашки. Ось зранку, знову ж таки, обов'язково має бути легкий сніданок, куріння бажано відмінити, хоча б за годину до донації має бути відміна куріння. І багато і зранку обов'язково випити, знову ж таки, чим побільше рідини. Це тобто дуже важливо. Голодним на донацію ні, не можна. Ні. Має бути знову ж таки легкий сніданок, нічого жирного, нічого молочного, молочного творог, там масло, це заборонено. Кефір заборонено. А ось дивіться, чому це може повпливати на якість крові, правильно? Її компонентів, ось різні такі продукти, навіть молочні продукти, знову ж таки, горіх і банани, хоча вони такі ніби нешкідливі. Може бути просто гемоліз, який потім ми бракуємо згідно наших наказів. Що означає це слово ваше професійне? Це якась брак, так фактично, так, крові, яка так, не підійде ні на плазму, ні на тромбоцитарну масу. Так. Ого. Так. Тому є певні рекомендації, які тобто наші донори потрібні. Тобто людина фактично дарма може витратити так, свою кров. Так. Ого. Тому ми рекомендуємо, і також це може вплинути на якість досліджень, бо у нас дуже високоякісні набори реагентів, те системи, які використовуються для дослідження донорської крові, вони дуже точні, і тому якби не бажано, бо може бути неспецифічна реакція. Добре, як потрібно, знаєте, як бути здоровим в плані будь-яких інфекцій, що може повпливати на якість крові, ось наявність там, от наприклад, там хтось хворів гепатитом А в дитинстві, чи має він право приходити? Ні, немає. Ні, хто мав, хто хворів гепатитом А, якраз і не має права приходити. І всі решта гепатити? Так. Чи всі, так, взагалі, так, гепатити заборонено? Ну, дивіться, коли до нас звертається донор, його обов'язково оглядає терапевт, він в першу чергу звертається в реєстратуру, його реєструють, він заповняє таку карту донора, карту донора, де є анкета, є певні питання, чи він хворів там певними захворюваннями, чи на туберкульоз, чи на СНІД, чи мав контакт з вірусними інфекціями, є скільки часу, чи був за кордоном, скільки часу, як приїхав, COVID, і так мабуть, далі. Теж, так, правильно? Так, так. Чи робив щеплення і тому подібне. Тобто повністю донор заповняє анкету, підписується, що він дав правдиву, якби інформацію надав. Далі звертається до терапевта, терапевт його оглядає, збирає анамнез, знову ж таки розпитує, чи були, чи є якісь захворювання, хронічні захворювання, чи вони в стадії загострення. І знову ж таки, чи робили татуаж, чи робили якийсь прокол вух. Детально збирається інформація.
І тільки після цього донор може бути допущений до донації. І знову ж таки, в той перелік входить, коли проводиться анамнез донора, то є абсолютні і відносні критерії недопуску до донації. Абсолютні – це що? Взагалі? Абсолютні, тобто це онкозахворювання, це туберкульоз, це гепатит. Так, гепатити, тобто інфекції, які передаються трансфузійним шляхом. Це є гепатит Б, гепатит, це ВІЛ-інфекція, далі інфекційні захворювання, які мають наслідки, там, енцефаліт, інсульт і так далі. Це є абсолютні відведення від донації. Тимчасові... А гіпертонія? От високий тискабунат, то низький, може бути? Так, також теж може бути, але він може бути тимчасовим. Це відноситься більше до тимчасового. Якщо систолічний тиск більше 180, діастолічний більше 100. Його просто поміряють і не допустять? Так, не допустять, але тоді терапевт собі в програмі ставить, в анкеті даного донора, ставить відмітку, що він, наприклад, зробив відсторонення там, на тиждень, на 10 днів. Повідомляє про це донора, донор про це знає і через там 10-15 днів звертається знову і може ставати донором. І тому при підготовці, знову ж таки, ще наголошу, що коли людина свідомо йде на здачу, вона повинна розуміти, що обов'язково напередодні вона має відпочити, заспокоїтись, подивитися якийсь приємний серіал, нічого якби шкідливого. І тоді прийти на звичайну донацію. А от ви знаєте, ви сказали, багато пити, а може бути таке, що просто крові буде недостатньо? Ну от ви знаєте, я просто так умовно, це уявне моє таке. Чи вона просто розріджується за рахунок великої кількості пиття? Чи це така просто рекомендація, яка вже склалася роками? Так. Ось дивіться, ви знаєте, от мушу запитати, впевнена, що мене жінки підтримують. Все ж таки, яка різниця між жінками і чоловіками, які здають кров, критичні дні? Чи є вони заборонені для того, щоб здавати кров? Так, обов'язково це є першою умовою. Це, знову ж таки, відноситься до тимчасових недопусків до донації. Критичні дні і 5 днів після останнього дня обов'язково тільки тоді жінка можна приходити може... жінкам. Так. Чоловіків таких хіба обмежень, раптом... обмежень немає. Так. Прийняття алкоголю. Ну, так, прийняття до тимчасових ще відноситься, прийняття алкоголю, прийняття якби ліків будь-яких, знову ж таки, має бути хоча б 2 тижні після прийняття останніх ліків, знову ж таки, вірусні інфекції, це ж тимчасове якби явище, от, пологи, годування груддю, оперативні втручання. Це все протипокази до донації. Так, це тимчасові. Тобто проходить певний час і людина може звернутися і стати донором, продовжити донацію. Карантин і ковід, ось тут момент такий, тому що карантинний період, ми знаємо, його також в Україні продовжили, фактично завершення літа, як і загальну мобілізацію, і воєнний стан. Зараз на що це впливає? От люди ж можуть приходити як щеплені, так і не щеплені, без перевірки на коронавірус. Чи тут якось є дослідження? Ми не робили відведення на рахунок цього. Приходили донори, свідомо говорили, ми дивилися по стану. Якщо стан задовільний, були донори, якби допускалися до донації. Ну, але зрозуміло, при, що... Щеплення, при щепленні, не, це то, знову ж таки, тимчасове відведення. Коли живий збудник, то 4 тижні не можна, якби щеплення зроблене живим збудником, то тоді не дозволяється 4 тижні. У всіх інших випадках вакцин, так, дозволяється. Просто залежить від стану. Терапевт, коли оглядає, розпитує, збирає інформацію і приймає рішення, чи допустити, чи не допустити. От взагалі, я знаю, що багато організацій, нещодавно служба автомобільних доріг долучалася. Так. Як вони подають списки? От ми хочемо всією службою, наприклад, умовно там журналістською спільнотою прийти здавати кров. Як це відбувається? Знову ж таки, це один з таких якби моментів від початку якби бойових дій і не тільки. Коли до нас залучалася і поліція, і Національна гвардія, і знову ж таки автодор, вони попередньо телефонують, ми домовляємося, на який день вони приходять і обговорюємо кількість донорів і цей... Який був максимум? От служба автомобільних доріг 3,5 літри, так, от здала нещодавно, це те, що ми знаємо по даних. Було таке, що прийшли там 20 хлопців з якоїсь роботи і здали кров? Були такі історії? Так, були.
були, і, наприклад, Маневицька центральна лікарня організувала на чолі з директором, організували приїзд донорів автобусом своїм, і вони привезли до 30 людей. Точно не пам'ятаю, до 30 людей. А тепер про пільги, які отримує донор, от як він може далі? Як швидко повертається він на роботу? Чи йому потрібно, знову ж таки, там випити якусь склянку якогось міцного чаю? От як тут уже далі, щоб повернутися в нормальне життя після здачі 450 мл крові? Рекомендується, що має бути в той день, коли донор виявив бажання стати донором, так він обов'язково має відпочити і більш там не сідати, старатись не сідати за руль, відпочити, полежати, знову ж таки, збільшення вживання рідини для збільшення об'єму циркулюючої крові. Відпочинок. На роботу не вертається. Ну, бажано так. Хоча випадки. Хтось використовує це, мабуть, для того, щоб не вийти на роботу, так, а піти на донорство. Такі моменти теж були. Взагалі, від держави, ось навіть для цих почесних донорів і заслужених донорів, є якісь пільги? Для тих, хто здав дуже багато крові. Ну, наприклад, почесні донори, вони мають на сьогоднішній день пільгу 10% до пенсії. Додають їм. Так. Якщо вони пенсіонери, так, або ж будуть передпенсійного віку, вони дають свої дані. Навіть якщо вони там вже мають звання почесного донора, а пенсія в майбутньому, це теж додасться. А так, всі донори, вони мають день відпочинку в той день, коли відбулася безпосередньо сама кроводача, і ще один додатковий день, який можуть використовувати в будь-який день на протязі року від моменту здачі крові. Найчастіше люди їх доплюсовують до своєї чергової відпустки. Кажуть на роботі, що я здавав кров. На сам кінець. Так, вони обов'язково повинні попередити свого керівника, що вони йдуть. Це обов'язкова умова. Попереджає свого керівника, що вони йдуть на здачу, і тоді приносять довідку. Ми видаємо довідки, які підтвердження того, що людина дійсно проводила донацію в той день. На сам кінець, хто захоче в цей період, як ми говорили, з 14 по 21, так, червня триватиме такий ось тиждень інформаційної кампанії про донорство в Україні, хто захоче здавати кров, треба ставати в черги, бо може у вас завтра, знаєте, буде такий величезний наплив. Чи в цьому такої потреби немає, стежити за сайтом, що би ви порадите? Є, наприклад, навіть окремі телеграм-канали щодо крові. Ну, наприклад, ми будемо раді бачити, нехай приходять, ми повністю всі свої запаси оновлюємо, використовуємо, тобто... Люди прийдуть, вони будуть допущені, обстежені і зможуть зробити свій внесок в таку лінію оборони, правильно, яка триває в Україні. Так. Дякую вам. Нагадаю, що Валентина Крам, тимчасово виконувачка обов'язки медичного директора комунального підприємства Волинський обласний центр служби крові, була гостем нашого ефіру. Я бажаю вам плідної роботи. Позаду 13 років, нехай попереду буде ще більше. І, активних, знаєте, таких, не то щоб досягнення, а щоб люди все ж таки дослухалися до співпраці зі службою крові і здавали кров. Дякую. Дякую всім глядачам по тобі екрану. Нагадаю, що сьогодні відзначають День донора, як я вже говорила, що 450 мл крові здатні врятувати 3 життя або ж запустити 3 серця. Фактично можна, знаєте, одному допомогти ще 3. Тож не забуваємо про ще одне таке місію або ж волонтерство. Ми в сьогоднішньому ефірі говорили, як детально підготуватися до того, щоб зробити свою першу донацію. Будьте з 12-м каналом і не перемикайте.